Головний медичний проєкт країни знову в ефірі. Сьогодні наші лікарі вже встигли вислухати десятки хворих. Деякі з них вже навіть розпочали своє лікування. Та окрім оздоровлювальної місії, ми запускаємо масштабний експеримент. Аби переконатися, що українці не байдужа нація, Катя з Валерієм вирушили до міського парку. Давай зробимо експеримент. Я зараз переоденусь і прилягу на цю лавочку з видом, що мені плохо. Результати експерименту, на який наважився Валерій, неприємно здивували наших лікарів. Ви тільки що пройшли мимо лежащого чоловіка. Ми дуже спішимо. Ну я ж не найкрайній. Як оказалось, українці равнодушні друг другу. Своим безразличием и незнанием мы можем убить человека. И чтобы этого не произошло, двери школы первой помощи открываются для вас прямо сейчас. Вперше в истории телебачення проект «Я соромлюся свого тіла» організував навчальні курси з домедичної допомоги. Одні з кращих лікарів країни разом з командою досвідчених реабілітологів зібрали десятки українців, аби кожен з вас міг прийти одне одному на допомогу. Що ви будете робити, якщо на ваших очах людина втрачає сознання? Привести в чувство. Я буду робити йому іскусственне дихання. Оболю його водою. Я вас поздравляю, вы только что его убили, а возможно и себя. Но благодаря нашим лекциям вы научитесь, как правильно вести себя в экстремальных ситуациях. У стінах школи зібралися різні за віком та професіями люди, але їх усіх об'єднує спільна мета. Я хочу навчитися першій допомозі. Я хочу вдосконалити свої знання і щось почути нове. У мене, в принципі, нету ні теоретичних навиків і практичних, тим більше. У кожному чоловіку в житті нужні такі знання. Коли відчуваєшся безпорадним, це, напевно, гірше нічого не може бути. Знання, які ми можемо отримати на цих курсах, допоможуть нам більш правильно оказувати медицинську допомогу. Я переконана, що це дуже потрібно, в першу чергу, для кожного українця. Я хочу навчитися надавати першу медичну допомогу. Я рад вас приветствовать на нашей школе домедицинской помощи. Мы с Максимом останемся, пока здесь будем общаться с вами, а своих коллег я попрошу идти готовиться к практической части. Друзья, на самом деле, если разобраться по поводу статистики смертности от, в первую очередь, сердечно-сосудистой патологии, она чудовищная, она угрожающая. Україна посідає перше місце в Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань. Щороку в нашій країні помирає 500 тисяч людей віком до 54 років. І в більшості своєму можна було б ізбігати літального ісходу, якщо б чоловіку вміли вовремя правильно оказати домедицинську допомогу. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якщо... Человек лежит на полу. Что нужно делать? Обратить внимание на симптомы. Обратить внимание на симптомы. В такой ситуации проверяем пульс. А вы умеете проверять пульс? Да. А можно вас на секунду ко мне? Друзья, ваши аплодисменты. Елена, она блестяще проверяет пульс. И сейчас даже человеку, которому еще пока неплохо. Где вы будете проверять его и как? На руке. Покажите. Ну, сначала на руке. Я понял. Хорошо, допустим. А у меня есть пульс? Сейчас. Нет. Нет, у меня пульс. Прекрасно. Друзья, перед вами стоит первый живой мертвец в вашей жизни. А, где еще можно проверить, да, на шее? Знаете, я вам скажу одну вещь, Лен. Если у вас нет медицинского образования, правильно определить пульс вам будет сложно. Особенно в экстренной ситуации, в экстремальной ситуации, когда вы видите, что человек уходит. Поэтому, наверное, пульс все-таки не совсем то, что нужно. Присаживайтесь. Я думаю, что, вы знаете, я думаю, что большинство, если опросить, как правильно определять пульс, будет сложности с этим вопросом. Поэтому давайте мы будем исходить из того, что все-таки у нас медицинского образования нет, и нужно пользоваться другими объективными моментами. Еще. 103 позвонить, а там уже 103 позвонить. Отлично, блестящий вариант. Друзья, кроме 103, куда еще можно позвонить? В милицию. В милицию? Алло, милиция, тут труп. Приезжайте, обрисуйте, забирайте. Нет, не милицию. Куда еще? Еще номер телефона, который нужно знать наизусть. МЧС, номер телефона. 104. 104. Служба газа приезжает и сжигает тело. Прекрасно. 101. 101.
это пожарники приезжают и тушат после службы газа. Вариант, друзья, номер, который нужно помнить, 103 и 112, абсолютно верно. Это два номера, которые должны быть на подкорке. У разі виклику медичної допомоги слід телефонувати за безкоштовними номерами. 103 – швидка допомога, або 112 – виклик екстреної допомоги. Максим, як ви можете оцінити начальний рівень наших слухачів по 5-бальній шкалі? Ну, по 5-бальній, я думаю, що на рівні 2. І важливо, що важливо, те, щоб ви знання, які ви мали по медичній допомозі, ви їх забудьте і зараз отримайте нові, правильні знання. І перший урок буде присвячений темі оказання домедицинської допомоги при внезапній остановці серця. Представим себе ситуацію. Ви проходите по вулиці і бачите, що чоловік лежить і не подає признаків життя. Что нужно сделать в первую очередь? Как вы думаете? Итак, первое правило – это оценить, безопасно ли это для вас, потому что априори ваша жизнь дороже. Оценили ситуацию. Теперь нужно оценить ситуацию пострадавшего. Подходим к манекену и спрашиваем, что с вами случилось? Он не отвечает. Ему плохо. Он не отвечает. Что нужно делать дальше? Может попробовать его перевернуть? Может быть, попробовать его перевернуть? Подождите. А если у него в руках остро режущий предмет? А если у него в руках шприц с иглой? Можем проверить дыхание? Ну, перше, ми звертаємося голосом. Якщо людина не реагує, нам потрібно підключити тактильні відчуття. Тобто нам його потрібно легенько поштурхати. Не реагирует. Что делать дальше, как вы думаете? Давайте его уже перевернем. Посмотрим. Давайте его уже перевернем. Будет. Почему мы должны его перевернуть? Потому что у него может запасть язык. Раз. Он может задохнуться. Потом нужно проверить, нет ли у него ничего в дыхательном и народного тела. Два. Потом проверить, бьется ли у него сердце. Если переворачиваем манекен на спину. Запрокидываем голову, оттягиваем нижнюю челюсть. Проверяем, нет ли в дыхательных путях инородного тела, рвотных масс и всего остального, что может мешать ему дышать. Перед тем, как это делать, вы должны помнить о том, что вы не одни вокруг, вокруг есть люди. И вы должны позвать кого-то на помощь. Это правило номер 3. Как нужно проверить то, что человек дышит? Есть правило. Видим. Слушаємо і чуємо. Якщо можна, Макс, покажи, будь ласка. Потрібно нахилитись над людиною, дивитись на її грудну клітку, тому що відбуваються рухи, чути, як вона видихує вам в щоку повітря і відчувати вухом її дихання. Як ви думаєте, скільки часу потрібно так знаходитися? 10 секунд. Скільки? 10 секунд. Чому? Якщо буде 3-4 видих, ми то зрозуміємо точно, дихає чи ні. Норма дихання 16-20 за хвилину, тому що за 10 секунд людина має зробити 2 вдихи. Якщо вона цих 2 вдихи мінімум не зробила, значить вона не дихає, і вона в стані клінічної смерті. Дуже красиво в фільмах показують, дівчинка достає дзеркальце. Ау, посмотри на себя, о, не дышит. Почему не так, а почему именно так нужно делать? Потому что это найпростейший вариант, у вас может не быть того зеркальца, пір'я, у вас всего может не быть. Найпростейше – чути, бачити, відчувати. Продолжаем. Вы убедились в том, что человеку плохо. Что нужно делать дальше? Вызвать скорую помощь. Вызвать скорую помощь – это самое правильное решение. Что нужно сказать во время вызова? Нужно спокойным, ровным голосом максимально внятно сказать, что на улице Шевченко лежит человек без сознания, ему нужна помощь, я приступаю к реанимационным мероприятиям. Почему это важно для диспетчера? По распределению медицинских бригад он будет понимать, что вам нужно отправлять кардиореанимацию.
То есть бригаду, которая оснащена специально для таких случаев. Это очень важно. Как нужно делать непрямой массаж? Как вы думаете? Вот мы девушку попросим и мужчину, если можно, вдвоем. Да. Перший вариант – це ось і грудна клітка. Ось це грудна клітка – це наше місце роботи. Нам потрібно її поділити на три частини. Ось таким чином ми три рівні частини. І залишаємо палець на межі нижньої і середньої третини. Ось цей палець. Це є місце, куди потрібно натискувати. Або інший варіант – на ребра кладемо і на ключиці, і зводимо пальці. Це буде те саме місце, якщо ви побачили, визначення абсолютно таке саме. Далі нам в цю точку потрібно поставити основу долоні. Основу долоні ставимо. Беремо руки в замок і нахиляємося над постраждалим, створюючи кут 90 градусів. Після того, як ми визначили місце, потрібно робити компресії. Співвідношення компресій і вдихів має бути 30 до 2. Тобто 30 компресій, 2 вдихи. Частота компресій має бути 100-120 за хвилину. І глибина, на яку натискувати, 5-6 сантиметрів. Це дуже важливо. Наше завдання – стиснути серце між двома кістками, між грудиною і хребтом. Тобто ми стискуємо ці дві кістки і стискуємо серце, з нього виштовхується кров. Якщо у вас є з собою ось таке приспособлення для оказання первой медицинской помощи в виде дыхания рот в рот. Если у вас такая штука есть, значит, оказание помощи будет правильным и безопасным. Эта штука называется пленка-клапан. Плівка-клапан – спеціальний пристрій, який захищає рятувальника від контакту з кров'ю, слиною та блювотними масами з боку потерпілого. Складається з поліетиленової плівки, яка не пропускає біологічні рідини, та одностороннього клапана, який дозволяє робити вдихи в напрямку від рятувальника до постраждалого. Ідеально, коли ви оказуєте допомогу вдвоєм. Один качає, другий дише. Потім помінялись. І так, пленка-клапан. Тут є сторона постраждалого і сторона ваша. Тобто ось ця сторона, яка має такий мештук, вона для того, щоб її вставити в рот. Далі є клапан, який працює односторонньо і не дозволить вам отримати якусь інфекцію від цього постраждалого. Таким чином ми її поставили і сюди маємо дихати. Важливо охопити цю плівку повністю ротом. Також важливо перед тим, як дихати, вирівняти дихальні шляхи, так само, як ми перевіряли дихання. І обов'язково закрити ось цією рукою на межі волосистої частини, закрити ніс. Тому що якщо ви будете вдихати в рот, через ніс все буде виходити. Закриваємо ніс, після 30 компресій робимо 2 вдихи, якщо у вас є така маска-клапан. Дивимося, щоб піднімалась грудна клітка. Потім далі, завжди після того, як ви перейшли до іншої дії, перевіряєте місце компресії. І так, друзі, вам тільки що було продемонстрировано, як оказувати допомогу. Повторіть, будь ласка, те, що було показано. І тут такий звук. І ви розумієте, що ви зламали 2 ребра. Непрямий масаж серця, навіть якщо він проведений правильно, може стати причиною відривання хрящів або множинного перелому ребер. Якщо при масажі серця тиск на грудину робити зависоко, це може викликати перелом грудини. Якщо занизько, можливий розрив печінки. Стискання грудної клітини спричиняє крововиливи та некрози в міокарді, іноді розриви шлунково-кишкового тракту. Что нужно делать? Может быть, а что делать, не знаю. Черт побери, приедет скорая, вы сломали человеку 2 ребра. Может быть, вы его убили. Сломано 2 ребра во время оказания первой медицинской помощи. Что делать дальше? Продолжать делать дальше. Потому почему? Мы спасаем человека, надо запустить его сердце. Потому что мы правильно важное. Оказываем помощь. Задача номер один – это спасти человеку жизнь. Ну, один з моментів, коли ви зупиняєте серцево-легеневу реанімацію, це коли людина
оживає, або ваше стомлення, або приїзд бригади швидкої медичної допомоги. Тепер подивимося, як на подібну інформацію реагують жінки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 28, 29, 30. Тяжело було? Тяжело було. Важко натискувати, ну, вдихи робити не важко, але важко натискувати. Що ви повинні були зробити? Саме важливе. Посмотреть вокруг и кликнуть, есть ли кто здесь. Тогда бы вы услышали Дениса и попросили бы вам помочь. Друзья, ну что ж, разговаривать можно много, и это, конечно, все хорошо и замечательно, но мышечная память, она самая надежная. Я приглашаю наших інструкторів вам бразди правління в руки, скажімо так. Протягом кількох годин кожен слухач відпрацює всі показані раніше прийоми під пильним керівництвом інструкторів. Ми визначаємо, що місце є безпечним, далі нам потрібно звернутися до людини. Спершу необхідно переконатися, що вам і постраждалому нічого не загрожує. Мужчина, з вами все добре. Він не реагує. Тоді до свого голосу ви підключаєте ще й ось такий рух. Далі визначаємо стан постраждалого. Ви одразу могли, ну, тобто, уявити, що є люди і сказати, не проходьте, залиштеся, ви мені потрібні. Якщо постраждалий не реагує, покликати на допомогу оточуючих. Зараз ви одновременно слухаєте, якщо дихання, ви відчуваєте щекою, ухом воздух. Потім слід перевірити дихання. Ви дзвоніть 103, в нас тут людина не дихає без свідомості. Наступним кроком є виклик швидкої або екстреної допомоги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі виконуємо 30 натискань на грудну клітину. Та не забуваємо зробити 2 штучних вдихи. Попереду на слухачів школи чекає ще більше цікавих та корисних тем. Про що вам ще необхідно знати, дивіться у наступних програмах. Тим часом інша частина медиків проєкту ні на мить не зупиняє пошуки лікаря для Світлани Федоренко. Невус. Він просто огромний. Дуже багато часу упущено. Навіть якщо ми знайдемо спеціаліста, який візьметься за це, ризики дуже великі. З моменту перших пошуків минуло півроку. Я відправляла вам запрос по поводу нашої героїні Федоренко Світлани з гігантської опухолі спини. Скажіть, будь ласка, є результати? Дуже жаль, спасибо. Поки що жодна клініка не відгукнулася на запит прооперувати Світлану. Але наших лікарів не залишає надія. Ну, я не вірю, що не знайдеться врача, який зробив подібні операції. Ну, це просто... Какая-то фантастика. Что с нашей Федоренко? Пока у меня везде отказ. Коли переговори з українськими клініками зайшли в глухий кут, наші спеціалісти почали шукати за кордоном. Іра, зараз я кину ссылочку клініки в Цюрихі. Давай. Чеки, звісно, все красиво пишуть, но такого не видели. Давайте посмотрим еще по Украине. Возможно, мы какую-то из клиник просто пропустили. Пошуки клиники для Світлани тривали понад рік. За цей час наші спеціалісти почули сотні відмов, коли... Коллеги, идите ко мне сюда, есть хорошая новость. Идите, идите. Итак, доктор Смирнов, сосудистый хирург из медицинского дома, сказал, что он приглашает нашу Светлану на консультацию. А в Одессе? Да. Ура! Привет! Все! Відгукнувся лікар, з яким ми раніше вже співпрацювали у другому сезоні. Він успішно вилікував Вікторію Старовойтову. І от цю зону, ще макушка. Доця! Я не знаю, коли мама приїхала, я її не узнала. Проте навіть спеціаліст такого рівня рік вагався, чи братися за цю пацієнтку.
У клініці в Одесі на Світлану вже чекають, а поки що лікарі знайомляться зі знімками комп'ютерної томографії. Покажіть мені, будь ласка, особливості кровоснабження опухолі. Виражена і артеріальна, і венозна сеть. Я думаю, що основна складність тут буде в тому, як відключити питання цієї гемангіоми, учитывая, що воно має множественні пути кровоснабження. Перш ніж винести вирок, хірург також оглядає жінку. Поверніться ко мені, будь ласка, спиною. Болезненно или нет? Нет, в основном, ну, тут печет уже. Теперь прилягте, пожалуйста, на левый бок, ко мне спиной. Ложитесь на живот. Можна піднятися і одягнутися. Якого ж висновку дійшли спеціалісти, ознайомившись з проблемою Світлани на власні очі? Случай інтересний, з однієї сторони, складний, з іншої. По всій видимості, сосуди, які при народженні вже були недостатньо правильно розвиті, проявили себе з возрастом і створили от такий об'єм тканини, об'єм опухолі. В кожному випадку гемангіома розвивається по-своєму. Гемангіома – це доброякісне новоутворення. Вона розростається зі сплетень змінених судин, точну кількість яких неможливо визначити. За 20 років пухлина Світлани перетворилася на окремий орган з власною кровоносною системою. Однією з причин появи гемангіоми є вроджений неправильний зв'язок вен і артерій. В результаті артеріальна кров потрапляє одразу до вени, не проходячи капілярів. Тому вени сильно розширюються через додатковий об'єм крові. Таким чином пухлина збільшується. Для того, щоб прийняти окончательне рішення, можна чи ні оперувати вас, звісно, потрібно буде ще подумати. Я поки точно відповісти вам не можу. Предложу вам зустрітися ще раз позже. Спасибо вам, доктор. До свидання. Спасибо. До свидання. Впечатлення з доктором мене залишилося, як сказати, переживательні, тому що я не знаю, як вийде, як буде його конкретний відповідь. Ну, тільки приходиться чекати. Видалення такої пухлини може призвести до серйозної втрати крові та навіть смерті пацієнтки. Чи підуть хірурги на такі ризики, дізнайтеся далі у програмі. А просто зараз Валерій Ославський розпочинає власне розслідування. З якою проблемою ви приїхали? З укусами від собаки. Хазяї були на роботі, я прийшла, позвонила в двері, ніхто не вийшов. Я вже розверталась іти. Коли відчула різкий біль, собака вірвалася і вцепилась мені в ногу. Він рвав мені ногу, і я дивилась, коли в мене відлітало м'ясо. Дуже великий дефект м'яких тканей. По факту, він прогриз, вирвав кусок мишці з підкожно-жирової клітчатки, з кожи до кості. История Людмилы не оставила меня равнодушным. И спустя год после трагедии я все-таки решил приехать сюда, в село Красненьке, и разобраться, кто же был виноват, кто же был все-таки прав, и что случилось с собакой. Вперше в історії проєкту Валерій Ославський вирішив самостійно розібратися в ситуації, яка сталася з його пацієнткою. Але перш ніж йти до господаря собаки, Валерій пропонує Людмилі знайти свідків трагедії. Ключ в дверях, наш чоловік вийшов куди-то на вулицю. Хазяєва! Здравствуйте! Доброго дня! Мене дуже багато не видите. Хазяєва! По-моєму, нам здесь не ради. А село как будто вымерло. Зайдем? Давайте зайдем. Здравствуйте. Вы помните эту историю, которая с Людой произошла? Знаю, что там собака была, а ее покусал. Ты еще почула, только что покусал. Хорошо, спасибо большое. Спасибо. Всего доброго. Побачення.
Не, ну, в принципе, бабушку понять можно. Вы поедете себе в свой райцентр, а она останется здесь жить в селе. Ты чула бабушка, что покусал, то покусал. Не, ну, не, нормально так. А если бы загриз, то почула бы, что загриз, то и загриз? Ну, да. Наразі відомостей про трагедію замало, тому, аби все стало на свої місця, Валерій разом з Людмилою вирушає до сільської ради. Там точно мають щось знати. Вона у нас тут. Пойдемо познайомимося. Телеканал «Астана», проєкт «Сісняє своє тіло», Валерій. Як зовут вас? Микола Михайлович. Микола Михайлович, дуже приємно. Ми от по якому вопросу? У нас є пацієнтка Люда. С ней в прошлом году случилась неприятность. Ні, ну це випадок взагалі був трагічний, там важкі були поранення, нанесені. Це я розумію. Ви якісь претензії ну, виставляли до нього чи нічого? Ні. Він допомагав вас лікуванні? 800 гривень дав на лікування. Все на все. Таку собаку треба умертвити, по-любому. По-любому. Вона, якщо вже раз відчула запах крові, все. Ну, це... Николай Михайлович, может, пройдемся к этому товарищу, посмотрим, как там собака поживает. Минимально усильно. Идемте. Идемте, спасибо. У випадку з Людмилою, згідно статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, у господаря мали конфіскувати тварину. Разом з секретарем сільської ради Валерій вирішив поїхати до господаря собаки. Дорогою їм зустрілася фельдшерка села. Раиса Петровна, здравствуйте! Вы помните случай, который был год назад? Звичайно, помню. Людмилу цю помню. Звичайно. А что бы там было? Расскажите. Приезжаем, ця Людмила лежит. Руки и ноги. Жах. Угу. Розумієте, жах? Угу. Вся порвана. Такі рани, рвані собачі рани. Прямо аж висять клапки тіла. Нижні кінцівки. Верхні кінцівки, прямо кров летить. Ну і що я могла зробити? Знеболююче зробила, кровозупинне зробила, давніші пов'язки наложила. І якраз під'їхав хазяїн цієї хазяїн собаки. І я кажу, ваша собака, давайте візьмі її в лікарню. Скажіть, а це єдиний случай був з цією собакою вже проблем? Щоб покусав когось, не було проблем. А що лякав, то найбільше жалілася почтальонша. Вона розносить почту, і той собака кидався на неї. Може, підемо вместе туди зараз, всі дружно, посмотрим, як там та собака поживає. Ідемте. Зібравши всіх свідків події, Валерій приїхав до будинку, де рік тому постраждала Людмила. Телеканал СТБ, проект «Стесняє своєго тіла». Ми к вам приїхали поговорити о ситуації, яка була год тому назад. Ну і що ви хочете? Хотіли узнати, як діла у собаки. Это вона? Ні. А та собака в вольєрі на прилізі? Нема, її забрали, лісники. Вони її привезли, вони її забрали. То що ви від мене хочете почути? Що ви пам'ятаєте, вашу версію, як це було? Як це прийшло? Тут я пам'ятаю. Що було йти? Вас звати, а ви ну, що не знаєте, мене звати? Чого мене звати? Тому що ви самі мені сказали, що вас звідти звати. Сказала сусідка вам, що нікого нема вдома. Ми не вгадаться приїхали, Саш. Та я вам сказав, нікого вдома не було. Да, я вірю вас. Виходний день. Я вас розумію. Я на вольєрі була, коли ви вдома. На цепі. На цепі була. Коли уходили, просто спускали її, щоб... Не спускав нікуди. На вона була прив'язана. Її спровоцировали тут, виходить? Не знаю, я ж тут не був. Я розумію. Ну, як ви думаєте? Я ж не... Я думаю, що ні. Вона казала, що вдарила її сумкою. Собака. Вона побіжав. Люда ударила сумкою? Так. Да. Бо сумка була розкидана і валялись бумаги. Бо всі те саме. Да. А то, виходить, укус був спровоцирован? Так. Да. То там за хатою тапочки лежали, сумка, і вона каже, що вдарила його сумкою. Саша, скажіть, а після цього більше не було случаю, щоб вона на кого-то кидалась? Нікого не було і бити не могло, бо то спокійна собака. Він приїхав сільським головою. А, він ще за головою заїхав. На всякий случай, щоб по дорозі пообщатися. Я все, що пам'ятаю, що сільський голова йому сказав, що ти обіцяв собаку пристрелити. Це був не перший случай. Я так розумію, що ні. Ви подивіться, як ми тут живемо. Дивіться, що хочеш, можеш зайти. Да, я розумію. Я розумію. Ви робите свою роботу. Спасибо, до свидання.
Что я могу сказать? Ситуация очень неоднозначная. Это могло произойти с кем угодно. Уже то, что собаки нет, собаку кому-то отдали, это говорит о том, что человек все-таки осознанно подходит к тому, что это проблема. Собаку не забрали в него собаку. Собака ось там був прив'язаний. Коли я була останній раз, собака ось там був прив'язаний. Можна обійти і подивитися, що він там є. Невже Олександр каже правду і собаки вже немає? Людмила ж запевняє, що пес і досі у дворі. Свідком цього, за словами Людмили, є сільський поштар. Алло, Людмила, здравствуйте. Телеканал СТБ, проект «Я стесняюсь своего тела», Валерий меня зовут. Скажите, да. Собака есть во дворе еще это или ее уже нет у Александра? Собака-то еще есть. Та собака есть. Что Люду покусала, та собака есть. То есть он никуда он ее не отдавал, никуда она не делала? Нет, нет. Отлично. Я же сказала сразу, что собака есть. Надо было сразу идти сюда. Місяць назад я була, ось тут була прив'язана собака. Можна з вами поговорити? Ми от по поводу собаки, которая, помните, в прошлом году Люду покусала. Да. Скажіть, а эта собака ще тут? Да. Да. Ти не завів його. Тільки що завів? Да. Сховав. І куди сховав? Я знаю, де йшов. Він десь з собакою біг. А куди він біг, то що тебе? Понятно. Сегодня это было? Только что. Перед тем, как мы приехали. Да. Прекрасно, спасибо большое. Невже Валерия обдурили? Саша, я прошу прощения, я могу зайти к вам? На одно слово буквально. Сами заходи. Можешь, я могу, да? Спасибо большое. Я не буду ничего спрашивать. Просто зачем вы мне соврали? За что? За то, что вы отдали собаку в лес. Я видал, отдали. Слепой, то ее собака. Когда? Какая разница, куда? Я понимаю только одно, что человек порван в клочья. И там, если бы я не видел эти шрамы, может быть, я бы ничего не говорил. Вот там живут дети. Вот там живут дед, который тоже не способен отбиться. А вы мне соврали. Это некрасиво, как минимум. Розлючений Валерій повертається до сільської ради. У меня есть конструктивное предложение по этому вопросу. Идемте. Я вижу из этой ситуации два выхода. Так просто это оставлять мы не будем. Это уже дело принципа. А лично от вас и от главы сельской рады я хотел бы попросить еще раз довести до сведения под подпись, что он ответственен, что собака должна жить в определенных условиях, либо вольер, либо на привязи, либо с намордником. И еще, вот просто лично от себя, я хотел бы увидеть эту собаку. Просто хотел бы посмотреть на нее. Если вам не сложно, сфотографируйте ее, пожалуйста. Ее и в каких условиях она живет. Мне просто уже аж интересно, как выглядит собака, которая рвет людей. Это будет предпосылкой к дальнейшему развитию событий, чтобы избавить ваш населенный пункт от потенциальной угрозы. И, к сожалению, не все это понимают. А этот человек ко всему еще и врет. Мы договорились с вами? Ну, я думаю, что так. Спасибо. Всего доброго. Будьте здоровы. Все наикрасшего. Поездка в это замечательное село Красненькое еще раз доказала то, что всегда нужно проверять факты. Я вам обещаю, что мы доведем это до конца и найдем способ повлиять на вот такую вот ситуацию, которая сложилась в этом селе. И поверьте мне, что мы ее решим. Як далі розгортатимуться події у цій історії, дивіться у наступних програмах. Дивіться після короткої перерви. Найгарячіший експеримент сезону. Здорові ли у вас попи, як ви думаєте? Вони красиві. Загадкова історія. Врачи вирізали у мене ягодиці на сідниці. Наймолодший пацієнт проєкту. У нас на обох ножках по 6 пальчиків. Це не єдина патологія, яка може бути у дитини.